Під час позапланових перевірок перше, на що інспектори звертають увагу, це на дотримання адміністрацією закладу основних вимог пожежної безпеки, а саме відповідність нормам облаштування шляхів евакуації, наявності та справності системи автоматичного протипожежного захисту, внутрішнього та зовнішнього протипожежного водопостачання тощо. Відповідно до вимог чинного законодавства за результатами перевірки складаються акти, приписи. Якщо виявлені порушення вимог чинного законодавства, складаються протоколи про порушення адміністративне правопорушення. Також у разі виявлення загрози направляється звернення до суду. Наразі накладено мораторій на позапланові перевірки таких об'єктів. Але після трагічних подій у Кемеровому підвищений інтерес органів, що контролюють об'єкти масового перебування людей, вийшов далеко за межі Росії. Відтак Кабмін знов дозволив організовувати перевірки. У нас укладений договір з компанією, яка обслуговує пожежну систему. Щомісячно ми за це сплачуємо. Але сьогодні ми побачили, що недоліків все-таки доволі багато. Усі будемо намагатися, щоб компанія, яка обслуговує усю протипожежну безпеку, довела її до рівня, який буде відповідати цілковитій безпеці. Довела її до рівня, який буде відповідати абсолютній безпеці. Під час перевірки систем видалення продуктів горіння, дана система працює не в автоматичному режимі. Насосів вентиляторів так і не вдалося запустити. Я сподіваюся, що адміністрація даного закладу швидко відреагує на дану ситуацію. Нагадаємо, позапланові перевірки поновили з 2 квітня. В Миколаєві це вже третій торговельний центр. Олександр Гордієнко, телевізійні новини Миколаївщини.